Санітарно-захисний екран для обличчя – Protection Screen. Дозволяє працювати в масці та окулярах. Захист слизових оболонок. Від крапель і бризок для медичних працівників, людей в сфері обслуговування та на виробництві. Спеціальний амортизуючий матеріал підкладки адаптується під форму голови. Екран комплектується світловідбиваючими елементами, наліпкою для нанесення персональних даних, оснащений системою безконтактного зняття. З незараження екрану проводиться процедурою стандартного кварцування. Захисний екран з оптичного пластику товщиною 0,7 мм забезпечує захист на 320 градусів. Замовити екран за телефоном плюс 38 093 934 73 98.